Славутич, 10 година ранку. Біля храму на честь ікони Божої Матері «Неостанна поміч» збираються рідні військовослужбовців ВЧ-3041 Національної гвардії України, які цього дня візьмуть участь у спільній молитві у храмі. Їх об'єднує одне велике прохання – звільнення своїх рідних та повернення додому військовослужбовців, які понад року перебувають у полоні російського агресора. Наприкінці березня 2022 року окупанти залишили Чорнобильську АЕС і забрали з собою полонених українських військових, які її охороняли. Відтоді минув рік. Понад 9400 годин пекла, нестерпних знущань та виснаження у застінках російських катівень. Понад рік невідомості для батьківщини. Будьмо уважні! Ті дні Марія швидко зібралася і пустилася швидко в дорогу і в Соколицю. У місто Юди увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. І як почула Єлизавета привіт Марії, здивилася дитя в її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: «Благословена ти між жінками, і благословений приклона твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос по привітання залунав у моїх вухах, дитя з радості здивилося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа». У полоні залишається 133 нацгвардійця з Чорнобильської АЕС. Після спільної молитви отець Юрій звернувся до присутніх. Перше, дякую вам сьогодні, що ви є тут. Що ми сьогодні разом єднаємося в найпершій молитві. Що відкриємо Святе Письмо Євангелієм. Христос каже, де двоє і троє зібрано в ім'я Боже. Каже, там я є серед них. І ми сьогодні об'єдналися у цій спільній молитві, щоб помолитися тим єдиним проханням, яке сьогодні є у всіх нас. І це прохання є про звільнення наших рідних, наших близьких, ваших чоловіків, дітей, батьків для дітей, моїх побратимів, наших військовослужбовців, нашої частини 3041 Національної гвардії України. Час біжить дуже швидко. І ще рік тому, вже навіть більше, чим рік тому, ми навіть не сподівалися, які тяжкі події випадуть для нашого серця, які тяжкі події випадуть для наших родин, які складні переживання будемо ми переживати. І як надзвичайно буде нам важко і складно. Ми сьогодні кожен у свій спосіб докладає зусилля, щоб наші військовослужбовці якнайшвидше повернулися до своїх рідних. Адже ми їх сьогодні надзвичайно сильно чекаємо. З самого початку з війни, вже більше рік тому, 24 лютого, я поставив шеврони нашої військової частини тут на іконі, і ви бачите, вони до сьогоднішнього часу тут є. Це є шеврон Національної гвардії України, куди належить наша військова частина, і шеврон нашої військової частини з гербом нашого міста. І цей шеврон буде стояти тут доти, доки не повернуться наші військові додому, і доти, доки не закінчиться війна, щоб ми більше не відчували звуків грому і війни. Молитва казали старі люди, що ламає залізо. Ми сьогодні молимося і просимо, щоб молитва зламала найперше серця наших ворогів, щоб вони повернули наших рідних до своїх домів. Щоб сьогодні дало тої Божої мудрості тим, хто сьогодні відповідає за ці процеси обміну, щоб Господь десь дав їхнє серце тої такої мудрості, того розуму, щоб наші військові якнайшвидше повернулися додому. Віримо, що сьогодні наша молитва є свічка, ця свічка є символом нашої молитви. І що, яка сьогодні лине за наших військових, бо віримо, що сьогодні їхнє серце
просвітлюється світлом Христового Євангелія і світлом тієї нашої молитви, яку ми тут сьогодні звершуємо. Зі словами підтримки до рідних звернувся також і заступник міського голови Славутича Олександр Лінкевич. Міський голова сьогодні не зміг з вами помолитися, але він прикладає максимум зусиль для того, щоб своїми діями здійснити повернення синів, батьків. Я думаю, що вірю в це. Дякую вам, отче Юрій, за те, що сьогодні була молитва за всіх наших словичан, наших хлопців, які в полоні. Я думаю, що ми ще будемо мати терпіння для того, щоб вони повернулися живими, здоровими в наші родини. І ми разом відзвяткуємо перемогу. Слава Україні! Вже понад рік нацгвардійці, які стояли на захисті Чорнобильської АЕС, перебувають у російському полоні. Від початку повномасштабної війни доля захисників залишається невідомою.